якомога більше наших студентів, починаючи там з 3-го, 4-го, 5-го курсів. От, значить, ну хто прийшов, той прийшов. Прийшли ті, хто, власне, вже має відношення до, значить, роботи над гідрогелем медичного застосування. Я коротко розкажу історію цієї справи. Значить, свого часу наші студенти Глеб Купянський і Ілля Ольховик провели значну роботу, взяли участь в розробці гелів, гідрогелів, які можна використовувати для лікування опікових ран. І на той момент ця робота носила волонтерський характер, наскільки я розумію. От, але при всьому при тому, це не була просто робота, ну, скажімо так, кустарна, от, суто така інженерна, прагматична, а оскільки приходилось багато працювати, щоб зрозуміти, як власне все це може працювати. І я зараз трошки, ну, хвилин за 10 більш детальніше розкажу. Зараз, коли от трапилась, значить, широкомасштабна агресія Російської Федерації, ці засоби дуже з'ясували, що вони дуже востребовані в госпіталях, особливо якщо справа йдеться про бомбардування фосфорними бомбами. І наші студенти, які, частина з яких тут присутні практично всі, найбільш активні. Нас ще хтось має бути. Влад нам обіцяв, він прийшов. Ну, я не зміг очно прийти, я тут. А, я ви є. Тут присутні. Ну, добре. Да. От. І вони змогли налагодити один із важливих етапів виготовлення цих гідрогелів, які наразі поступають, ну, відповідно, туди, куди треба їм поступати. Але при всьому при тому залишається низка питань, які потребують наукового підходу і усвідомлення, як власне працюють і з рахунок чого вони є ефективними. І тема нинішнього семінару – це, власне, от, доповісти ті результати, які отримані, ті ідеї, які є стосовно того, як працюють ці гідрогелі, і сформулювати теми для наших студентів, бакалаврів, можливо, магістрів, які б могли взяти участь в цій роботі вже як науковці. От я запрошую до мікрофона Ілью. Ілья, будь ласка, вийдіть і розкажіть коротко. Презентацію у вас немає? А, дивіться, я два слова скажу про те, що зробили, що зараз є, а потім ми разом з хлопцями проведемо невелику презентацію, що ми зробили, що робиться і що планується зробити. Станом на зараз на ці вироби була отримана ліцензія. От мені вже передають, як вони виглядають. Це два зіп-пакети. В одному сам гель зберігається, інше – це просто упаковка. Це все стерилізується, воно стерильне, тобто його можна накладати безпосередньо на рану. Тобто вже отримана ліцензія, тобто є можливість реалізовувати і використовувати ці вироби в якості медичних, тобто вже вони пройшли клінічні і доклінічні випробування. Що ще хотів сказати? Я, ви про чого вони говорите? Значить, до чого тут ми і яким чином вони стерилізуються? Ну, саме головне не говорить. Саме головне я не говорю, так. Да. Я хотів би ще сказати, що ми вже виходимо десь на 150 штук на тиждень. Так, за останні там два місяці ми виходимо в середньому на таку цифру. Є гарні новини, що у нас все це пришвидшується. Тобто у нас... Ілля, це не тема семінару. Це не тема. Раз, да. Це не тема семінару. Наукова компонента. Наукова компонента, будь ласка.
Люди хочуть послухати, що це таке, що таке гелій, гідрогель, як воно працює. От, якщо це був вступ, так що це радіаційно шиті гідрогелі, які зшиваються за рахунок високоенергетичних електронів. А це так у двох словах. А зараз я так розумію, що ми готові почати презентацію. Всіх вітаю на нашому семінарі. Я хочу розпочати з того, що таке в цілому гідрогелеві пов'язки та як вони застосовуються. Ну, це, так би мовити, наш перший розділ. Гідрогелеві пов'язки – це трирівнена структура молекул полімеру, яка заповнена водою на 70-90%. Презентація в нас зараз. Ага. Ми трошки почекаємо. Так, ну, будь ласка, увага на наступний слайд. Ось так виглядає приблизно наша пов'язка на даному етапі. Це, як я сказав, вже структура тривимірна, десь приблизно 3-4 мм, здається, товщиною з радіаційно зшитого полімеру, який дуже ефективно використовується в медицині для лікування ран, опіків, оскільки завдяки високому вмісту води він швидко охолоджує рану та створює вологе середовище, яке сприяє швидкому загоєнню. Взагалі гідрогелеві пов'язки, вони еластичні, м'які і не липнуть. Не липнуть до ран, а при додаванні наночастинок срібла також мають антибактеріальну дію. Вони вбирають в себе секрети пошкоджених рідин. Можуть застосовуватися і для інфузій ліків в рану, про що ми трошки пізніше вже поговоримо. Пов'язки з гідрогелю є незмінними в лікарнях, а також містяться у кожній аптечці солдатів військ України, адже мають доведену ефективність в бойових умовах. Для виготовлення гідрогелевих пов'язок за основу використовують водний розчин полімерів ПЕХ, ПВС. Після повного розчинення гідрогель полімеризують опроміненням електронів. Як склад полімерного розчину, так і доза його випромінювання, отримана під час радіаційного зшивання, визначають практичні параметри гідрогелевих пов'язок. Практичними параметрами є безпека, місцевість на розрив, гідрофільність, здатність до дифузії, бактерицидність та вміст води. Щодо безпеки, то пов'язка не має викликати подразнень і алергії. І це досягається шляхом використання компонентів біологічно сумісних з тілом людини. Міцність на розрив є важливим, тому що пов'язка недостатньої міцності може розірватися при витяганні її з пакувальної ємності та під час користування. На міцність на розрив і видовження до розриву впливає доза опромінення та наявність дефектів, таких як великі бульбашки газу. Гідрофільність є напевно, основною характеристикою та найбільш ключовою та впізнаваною гідрогелів, гідрогелів, оскільки абсорбційні властивості гідрогелю дозволяють йому вбирати в себе фізіологічні виділення рани. Радіаційно зшитий гідрогель експериментально було визначено протягом 2 днів впирає воду в кількості майже 100% своєї ваги. Здатність до дифузії, про що я вже казав попередній раз, про інфузію ліків або введення ліків. Оскільки кисень повітря і розчин ліків можуть дифундувати крізь комірки полімерних макромолекул, які мають масштаб порядка 100 нанометрів. При цьому розміри комірок не дозволяють проходити крізь них мікроорганізмом. Це дозволяє використовувати пов'язку для введення ліків в рану. Бактерицидні властивості спричиняються наявністю наночасток срібла у гідрогелі. А завдяки високому вмісту води, 80-90%, підтримується вологе середовище, оптимальне для загоєння та охолодження місця прикладення. Вплив численних умов на процес та результат виготовлення гідрогелю є відомим лише поверхнево. Такими умовами можуть бути молекулярна маса ПЕГ, марка ПВС, температура і час реакції, навіть освітлення і НВЧ випромінювання, окислення і так далі. Ці умови можуть мати безпосередній вплив на важливі практичні якості. Однак, крім них, важливими також є візуальні показники, такі як колір та однорідність. Серед них про колір можна сказати, що взагалі звичний для користувача гідрогель є прозорим, має колір від білого до жовтого, скоріше навіть світло-жовтого. Нетиповий колір гідрогелю
буде підставою для занепокоєння користувача. Експериментально було доведено, що визначено, що додавання солі срібла агентом NO3 водний розчин ПВС призводить до зміни кольору в бік темних відтінків жовтого, як при нагріванні, так і після опромінення. Однак чіткого розуміння того, що призводить до зниження прозорості гідрогелю, наразі немає. Також до візуальних показників можна віднести однорідність. Гідрогель може виглядати неоднорідним через ймовірний вплив кількох факторів. З них відсутність характерних для опромінених пов'язок бульбашок, деяких частин пов'язки. Це найбільш характерно для гідрогелю, приготованого методом розчинення концентрату H2 плюс агентом NO3 в готовому розчині ПЕХ плюс ПВС. Нерівномірне розчинення також може бути спричинено грудочками ПВС та неоднаковим розміром частинок ПВС або різною фракцією ПВС. Більші частки розчиняються довше, в результаті чого полімер реагує з розчином агентом NO3 меншу кількість часу та в меншій мірі змінює колір. Важливо зазначити, що підтверджень кореляції візуальних та практичних параметрів поки ще немає. Далі я хочу попросити Тимофія, будь ласка, розповісти про структуру взагалі використовуваних полімерів. Маркування це перша 17, це в'язкість 4%. Так, мене зараз чутно і видно, скажіть. Так, чутно і видно. Так, все, вибачаю за невеликі технічні затримки. А на якому місці перестало бути чутно? Да. Там, де Ілля передавав слово. Да. Там, де що? Там, де Ілля передавав слово. А, понятно. Ну, нічого, да, вибачаємося за невеликі технічні затримки. Ще раз представлюсь, доброго дня. Хто не знає, мене звати Пеньковий Тимофій. Я також разом в команді з двома Іллями займаємося виготовленнями цих гідрогелевих пов'язок в промислових масштабах. А Аузер буде? Так, я.
Взагалі, наша гідрогелова пов'язка складається з чотирьох речовин, які є простими за своєю структурою, але при змішуванні вони утворюють доволі складну сполуку. Це полівініловий спирт, поліетиленгліколь, аргентоменотри, нітрат срібла, також відомо, і вода, звісно. Першим компонентом, який я пропоную розглянути, це у нас полівініловий спирт. Він ось до мене в руках, це такий сипучий пісочок. Ми використовуємо наразі спирт марки 1799. Після серії експериментів було виведено, що цей спирт підходить за своїми фізичними властивостями. Тобто він зберігає достатню пружність на розрив і впитує достатню кількість вологи. Як зазначав я, за два дні більше, ніж 100% збільшується сама пов'язка. От, у цих полівінілових спиртів є багато марок, багато найменувань. Взагалі 1799, 17, цифра 17 – це в'язкість по 4% водному розчині при 20 градусах, а 99 – це ступінь гідролізу. Тобто, відповідно, як ви знаєте, полівінілові спирти виготовляють з поліацетилатів шляхом омилення їх різними спиртами. І, відповідно, у нас виходить полівініловий спирт. Експериментально було нами виведено, що цей полівініловий спирт розчиняється у воді при температурі десь приблизно 90 градусів, відповідно, а виробник заявляв, що він розчиняється при температурі 95-98 градусів. Ну, отак і вийшло. І, відповідно, другий компонент у нас – це поліетиленгліколь. Свій час, хто не знає, його використовували для виробництва крові. Він має більш таку більшу фракцію, більше схожий на такий собі хлопку. Ні, ну а так, для виробництва замінника крові. Ну от він більш такий хлопкоподібний, він і це просто самий звичайний загущувач, його додається всього 1.5% для того, щоб розчин в кінечному результаті після опромінення був більш густий і тримався краще. Його застосування виключно в медичних цілях, тобто, як я вже зазначав, для виробництва замінника крові, або як загущувач для інших рідних компонентів, які не вживаються в їжу, тому що вживати їжу поліетиленгліколь, на жаль, не можна. І да, і наступний слайд, будь ласка. І третій ключовий фактор, який забезпечує нам, виходить антисептичний ефект, це нітрат срібла, да. Аргентоменотри, відповідно, його додається 0,01%. Як показали досліди, цього достатньо, аби забезпечити достатню антисептичність. Основна якраз складність виникає у виготовленні, коли якраз аргентоменотри взаємодіє з полівініловим спиртом. На слайді приведено картинку, це дослідження, реакція нітрата срібла розчинного водою з різними органічними речовинами, в даному випадку застосовувалась якась органічна селюлоза, більш детально не було зазначено. На слайді також зображено, що це такий кристалоподібний порошок в тому числі. І виходить, що до чого призвели наші дослідження і наші експерименти. Як показала практика, що цей полівініловий спирт саме цієї марки 1799, він видає і найкращий результат, але при взаємодії з нітратом срібла розчин піддається зміні свого кольору. Тобто це було вже експериментально доведено, що саме додавання аргентоменотри призводить до зміни кольору. Відповідно, у нас на зміну кольору впливає дуже сильно час скільки, ну, скільки у нас розчин взагалі годується, того, що як зазначалось, полівініловий спирт, він розчиняється тільки при високій температурі, і відповідно на розчинення у нас виходить, ну, десь 18 хвилин. І основна складність полягала в тому, що якщо щоб розчинити повністю весь полівініловий спирт, відповідно, щоб там не утворювалися грудочків і не було видно на просвіті кристалів нерозчинного ПВСу, і при цьому досягти максимальної прозорості кольору самого полівінілового, ну, самої кінцевої речовини. І тут виступала найбільша складність того, що у нас дуже обмежені ми в часі, тому що чим довше перебуває при температурі 90 градусів полівініловий спирт з нітратом срібла, тим сильніше він змінює свій колір від прозорого до світло-жовтого, карамельного, зеленого і там так і далі по спектру.
І відповідно у нас перед нами зараз стоїть більш така наукова задача дізнатися причину зміни цього кольору, тому що якби до кінця невідомо, який ефект це має і які речовини, ну, за якою саме реакцією відбувається зміна цього кольору. Тому що, як показали деякі результати експериментів, якщо брати світло-зелену пов'язку і залишати її, ну, гідрогелеву пов'язку, вона вже готова, типу такої, тільки вона більш зелена була. Якщо її залишати на відкритому середовищі, то вона потім міняла свій колір на більш карамельний. Відповідно, для нас це наразі питання відкрите і яке потребує детального дослідження. І отако. Що хочу зазначити окремо, також хотілося б почути ваші думки з цього приводу, коли буде обговорення, з приводу перевірки полівінілового спирту на його марку та на відповідність його своїй марці. Да, відповідність його своїй марці і інші експерименти, щоб бути точно впевненими в полівінілому спирту. На цьому в мене все. Я хотів додати з приводу того, що взагалі процес пояснення зміни кольору – це не наша задача якась конкретна, але ще одна з задач. Ну, тому що саме зміна кольору є, як я сказав, візуальною якостю. І таким чином ми навіть не знаємо, чи є це показником зміни кольору, наприклад, на зелений чи чорний, чи вона вказує на якісь дефекти, чи погіршення якості, можливо, навпаки, покращення якості. Тобто це теж є предметом, може, і має бути предметом дослідження. Ну, звісно. Хвилиночку, давайте. Панове, ви чуєте нас там? Чуєте? Може, у вас виникли якісь запитання після моєї коротенької доповіді? Не поспішаю. І, можливо, Ілля щось хотів додати до цього. Зараз ще Ілля додасть, але давайте засумуємо. Там чутно? Віта Вікторовна? Тут чутно. Де чути, все чути, шановні. Все чути, да? Так. А можна уточнення? Уточнення. Там от ви сказали марка полівинілового спирту 1799, а на плакаті було 1794. Це обдруківка? А може помилка просто. 94 немає. Ні, 1794 – це ГОСТ. ГОСТ полівінілового спирту. Ну, це номер ГОСТу і технічні умови його зберігання та виготовлення. Ну, це для того, щоб поцікавився, але просто проблема, що в тому ГОСТі не зазначені більш сучасні полівінілові спирти, тобто марки 488, 1799 і інші. Ну, і інші. Можна і я ще додасться, що я передаю потім, послухаю запитання від наших колег, бо я думаю, багато запитань. Зараз я хотів в декількох словах описати сам процес, що відбувається. Під час розчинення полівінілового спирту йде процес гідратації, тобто насичення полімеру водою. Потім, коли ми ці зразки ведемо на опромінення, під дією високоенергетичних електронів відбувається два процеси. Перший – це радіоліз води і також розпад полівінілового спирту під дією високоенергетичних електронів. Наша думка наступна, що сам процес радіаційного шивання відбувається за рахунок того, що більша частина води під дією радіації розпадається на H та OH. Що в свою чергу робить OH? Вона забирає частину водню з полімеру, з цієї молекули, і виникає нескомпенсований енергетичний заряд. І тобто молекула шукає такі ж самі обірвані зв'язки і між собою поєднуються. І за рахунок цього і виникає ця трьохвимірна сітка, яку ми вже маємо на виході. Тобто думка про те, що це саме вода, виходить більше із того, що там води 90%, там 87%, а полімерів набагато менше. Так що вважаємо, що це домінуючий процес, який відбувається і впливає на механічні властивості.
Дякую, колеги. Тепер, будь ласка, я хотів почути думку Володимира Борисовича, Сергія Миколайовича, як спеціалістів із полімерів, так? І наскільки я розумію, захищалася. Почув. Не думку навіть, а питання. Очевидно, у вас виникло питання. Ну, а також від Вітера, наскільки там значною мірою, значить, і про властивості оптичні йдеться, то, ну, якщо можна, колеги, то задавайте питання, вони спробують відповісти, наскільки це можливо. А буде, вибачаюсь, тема для потім обговорення? Тема для обговорення? Ну, ще раз, я не зрозумів, що ви. Геннадій Євгенович. Так. Дивіться, я зараз знаходжусь в інституті Батона, і біля мене знаходиться спеціаліст, який займається цими ж проблемами, гідрогелем, наповненим аргентом, наповненим сріблом. От. І я хотів би слово, якщо ви не проти. Він би розказав, яка проблематика є, і де подальше можна могли б це досліджувати. Ну, все добре. Наразі чи нема питань, Володимир Борисович? Давайте почнемо з питань, а потім будемо. Питань немає. Добре. А Сергій Миколайович, а у вас питання? Ні, ну поки питань немає, трошки пізніше може задам, якщо щось проясниться. Давайте поки не будемо питати. Чекайте, ми ж для того, щоб зібрали, щоб проясниться. Ні, ну питання тут взагалі-то таке може бути. От, як контролювалось, наприклад, ступінь шибки якось контролюється тут чи не контролюється? Ступінь так, шибки. Так, я буду записувати. І як вона контролюється? Ступінь шибки, так? Да. Контроль ступінь шибки, перше. Ось може відповісти із наших шибки. Потім цікаво, а яким чином це робиться? Робиться професіоналами. Як професіонали контролюють? Ну, тільки, наприклад, по в'язкості, в залежності. По в'язкості, так? Так. Да. Добре. Але в'язкість, дивіться, справа в тому, що в'язкість, ну, ми можемо вимірювати у рідких, ну, в рідкому стані, а коли вони проходять радіаційне зшивання, то відповідно, ну, як там? Ну, тоді це, дивіться, тоді це модуль Юнга, тобто пружні властивості якісь там будуть змінюватися. Модуль Юнга, пружні властивості, щось таке вимірювалося? Дивіться, ми оцінювали якість шибки в першу чергу за його властивостями, які необхідні для використання у якості медичних пов'язок. Це в першу чергу гідрофільність, тобто залежність гідрофільності від дози опромінення, і механічну пружність, тобто залежність від, ну... Ну, модуль Юнга, фактично. Да. Те, про що говорить Сергій Миколайович, наскільки я зробив. Я так розумію, Сергій Миколайович? Так, да, правильно, саме модуль Юнга. От в модуль Юнга, от там, до речі, ступінь шибки, він напряму залежить від ступеня шибки. Ми рахували саме подовження, наскільки відсотків він розтягується до розриву, в залежності від дози. А, скажи, це було якісно, тобто кількісно? Кількісно ми міряли, тобто забирали пов'язку 10 сантиметрів, наприклад, і розтягували її, і фіксували там 15 сантиметрів, вона порвалась. Тобто, що... Ні, я маю на увазі, модуль Юнга сам визначали? Не визначали. Не визначали. Тобто, як такого, от, є напівкількісні виміри, от, наскільки я зрозумів. Сергій Миколайович... Я зрозумів, що як вони робили. Тобто, просто, наприклад, зашилось, от знову ж таки, зашилось, наскільки... Ну як, коли воно зашивається, там вже в'язкість починає мінятися. Тобто ми коли от припиняється, от скажемо, що вода вже достатньо зашилась. Якщо воно занадто сильно зшивається, то воно стає нееластичним. Ну а як ви оце в процес контролюєте? Тобто мені цікаво.
в нас є необхідність, щоб воно розтягувалось на 100%. І якщо воно спочатку розтягується дуже сильно і не тримає форму, якщо маленька доза, тобто якщо зшивки мало, якщо доза по мірі росту дози, пружність росте до якогось моменту, а після того, як оптимальна доза зшивання була перейдена, то додавання дози більше. Я зрозумів. Тобто ви, грубо кажучи, взяли оцей зразок, опромінили його такою-то дозою, подивились, потім поміняли дозу, знову подивились. Правильно? Так ви робили. Сергій Миколаївич, у мене тоді до вас запитання, як до спеціаліста. Зустрічне запитання. Ступінь шивки. Це мається на увазі довжина результуючого полімера? Чи як її визначити? Це густина шивки. Там дивіться, є формула, де можна перерахувати модуль Юнга, як залежить від числа оцих, скажімо, грубо кажучи, зв'язків між макромолекулами. Угу. Штуки, скільки там зв'язків, скажімо, на одиницю довжини, якщо так грубо. Тобто така, в принципі, теорія і існує, да? Тобто можна зробити, вимірюючи фізичну характеристику, таку як модуль Юнга, і можна сказати. Да? Угу. Да. Добре, ще ви хотіли задати запитання? Ще мені цікаво, все-таки тут про колір. Це ж колір утворюється до зшивання чи вже після зшивання? До зшивання, під час розчинення. Під час розчинення. А розчинення при... Можна один момент? Там, дивіться, є два процеси. Спочатку, якщо, наприклад, ви бачите на слайді зараз справа такий прозорий колір, і після опромінення він буде жовтим. Ось, я навіть покажу вам на камеру. Ось це воно і є. Одна і та сама пов'язка. Ось такого кольору. То це опромінене право з правого боку. І це, скоріш за все, саме наночастинки срібла дають колір. Тобто ми міряли плазму. Ключовий момент, скоріш за все. Добре. Це один момент, що відбувається, що під час після опромінення з'являється колір. А те, що занадто темне, то воно відбувається вже під час приготування, під час розчинення. Я б сказав, скоріше не взаємодія, не через частички срібла, правильно сказати, через взаємодію срібла, аргентом Н3, розчиненого в воді, і ПФПВС. Тому що окремо і самостійно аргентом Н3 не призводить до зміни кольору, він просто... В залежності від розміру. А при якій температурі це? Це від температури залежить колір? Чи як ви там змішували? Давайте просто про температурний режим. Як ви змішували? Температурний режим, дивіться, була парова баня. І відповідно, на паровій бані знаходилася кастрюля, де якраз змішувалися усі необхідні пропорції. Тобто це 76,5% води, 1,5% пеху і 12% полівінілового спирту і 0,01% аргенту Н3. І відповідно під час приготування при досяганні певної температури він починався процес зміни кольору. Тобто цей температурний режим десь 87-90 градусів Цельсія. А ви не припускаєте, що там якась пішла хімреакція? Це там реальна хімреакція ж якась іде. Що це може бути за реакція така, яка дає зміну кольору? Я хочу зазначити, що температурних меж конкретних в нас немає поки що, тому що ми проводили експеримент в температурних межах не 87, а якраз десь 75 градусів. І в цей час відбувалася зміна кольору, при цьому у нас не відбувалося, розчинення ПВС майже зовсім. При нижчих температурах просто нема не розчиняється. Як? Це воно правильно, тобто вам температура треба для того, щоб розчинялось. А коли і міняє колір, коли досягається температура, при якій нормально розчиняється, колір тоді міняється, правильно? Перепрошую, я не почув. Дивіться, грубо кажучи, при температурі 60, якщо взяти, воно не розчиняється. Не розчиняється. Не розчиняється. І ясно, що колір не міняється при цьому. При таких температурах суттєво не змінюється. Я б сказав, при температурі 60 градусів у нас не було насправді можливості поміряти його під температурою 60 градусів. Наші технічні отут можливості в лабораторії не дозволяють таку температуру виставити і підтримувати. Ти дома робив так? Так. Да. Я дома з проміжком в 10 градусів збільшував температуру, відповідно, що колір починає змінюватися виключно тоді, коли
розчиняється ПВС, тобто ну, якраз при температурі 87-90 градусів. Можна бути виключно. Ну, типу... До цього, ні до цього, ні до... після цього, а саме в той момент. Так, да, ти пам'ятаєш баночку, яку ми ставили на 3 тижні? Так, колеги, значить, давайте більш структуровано. Ви сказали в процесі доповіді, що точно і напевно встановлено, що колір пов'язаний з... Температурою. З аргентом. З аргентом. Як ви це довели? Тобто був такий експеримент? Був експеримент, де окремо розчинявся полівініловий спирт з ПЕГом без додавання аргенту МНО-3. І після чого в розчинений розчин, якщо почати додавати, ну він дуже в'язкий виходить після приготування. І якщо в нього почати додавати аргенту МНО-3, пару кристаліків, так видно, як розчин починає змінювати свій колір. Тобто спочатку був розчинений ПВС, а потім додавався аргенту МНО-3. Від часу залежить, відповідно, зміна кольору? Від часу витримки при певних температурах? Від часу витримки так залежить. Залежить. Ну, тобто є три фактори, зараз, Ілля, скажете, на мою думку, є три фактори. Наявність, концентрація аргенту МНО-3, температура і час. От три фактори, які однозначно впливають на колір. Плюс, можливо, Ілля додасть, після опромінювання теж. Я хотів сказати, як це відбувалося, що це саме взаємодія. Тобто спочатку ми взяли срібло з водою, змішали, нагріли до кипіння, воно колір не змінило. Потім ми брали окремо поліетиленгліколь, змішували зі сріблом і водою, нагрівали до кипіння, нічого не відбулося. І тільки вже після того, як додається ПВС, полівініловий спирт, то тільки тоді відбувається вже зміна кольору. А як же зміна кольору під час шивання? Ти пам'ятаєш, що тобі добав пов'язку? Зміна кольору під час шивання, ще ж інше питання. Ну, Сергій Миколаївич, значить, я не запитую, чи задоволені ви, тому що тут явно є, ну... Ні, треба уточнити все-таки тут, трошки мені не зрозуміло. Умови так, мені. Тут нікому не зрозуміло, тут про тому то і справа, що, ну, це питання. А чекайте, концентрація як впливає на колір? Концентрація. Концентрація чого? Срібла. Ну от Тимофей тільки що ж сказав, що просто якщо кидати кристаліки, то біля них утворюються центри оцих ну, пофарбовані церкви, так скажемо так. Ну, відповідно, була ну, одного разу, коли я приготував невелику кількість розчину, у мене не було гарного приладу, щоб зважити 0,01 грам срібла. Відповідно, я по своїм відчуттям додав його забагато, і після опромінення він дав такий темно-карамельний колір. Тобто темніший, ніж виходить оці всі, ну, оці, які стандартні зразки. Взагалі температура, час реакції, і що ще ми казали, концентрація, ну, це не є вичерпними. Ще? Ну, може бути будь-що. Тобто, якраз таке освітлення, яке може впливати між іншим, це ми з вами обговорюємо. Ну, воду зі сріблом, яка, наприклад, знаходиться, зараз ми вже ставимо воду зі сріблом в темний ящик, але у нас була можливість спостерігати, що відбувається з гідрогелем, якщо ми використовуємо воду зі сріблом, яка вже була під дією сонячних променів. Ну, так це щось робиться, щось типу такого, як ви там оці фотоплівки раніше обробляли. Бачите, не просто щось, а саме таке робити. Так, ви вже обробляєте в червоних кімнатах. Може, треба пробувати готуватися всі штуки все-таки в якомусь при червоному світлі, то як фотоплівки, щоб там поменше було цих реакцій зайвих. Ну, це друзі, теж питання. Якесь, тобто реверберація. Реверберація? Бачу, нема. Звук. У нас? Ну, скажіть, що? У нас нормально все. Просто дивіться, є затемнювати кімнату і працювати при червоному світлі. Ну, все як ото при обробці фотографії. Сергій Миколаївич, ну, що робити, як робити, це вже мають вирішувати ті, хто займеться цими питаннями. Тобто зараз ми просто визначаємо фактори, які можуть от впливати. Ну, світло так, очевидно, що може бути світло, може бути температура, концентрація, не знаю.
Пашка скажет. Мабуть, не. Температура, час, концентрация и микро. Да? Микро, да, наявность упромінювання. Ну, ще для інформації слід додати про те, що передивилися на спектрофотометрі. Може, Владислав Панасюк покаже, які там були результати. Вони практично нічого не дали, але ну, показати потрібно, щоб було видно, що там мало що видно. Якщо от можна якимось чином продемонструвати ті графіки. Да, в групі. Ну, ну, да, окей, я зараз. Дивись на ті результати, вони ніби такі самі, як виходили в тебе в роботі. До речі, ну, що треба на дошку додати, це окислення. Теж може бути важливим. Ну, а, фактор окислення. Да, фактор, да, фактор окислення. Взагалі там... Давайте... Хоча, насправді, може бути не OH, слушай, там, OH, там, якісь. Да, ось сюди зараз. У нас розчинення срібла відбувається розчинення срібла в воді. Сорі, срібла в воді, аргентовані три. Сорі, аргентовані три срібла плюс дистильованої води. Ми отримаємо розчинення у воді аргентом, іони аргентом плюс та внутрі, зчинені у воді. І сонячне світло може працювати так, що вона ну, так само, як ніби так само, як опромінення потоком електронів, вона припадає на позитивний іон, так само ну, срібло потрапляє, вбиває якісь електрони, і ці електрони зв'язують наночастинки іони аргентуму, і вони мають можливість утворювати кластери. От питання, вугільний аргентум. Ну, типова реакція, от, яка використовувалася раніше в чорно-білих фотографіях. Вони впадають у вигляді аргентуму, і це на негативах давало відповідно ну, чорний кольор. Так, так от спектри виведені, хтось може прокоментувати. Ну, насправді, можливо, від Віктора ви прокоментуєте, тому що ви... Загалом, я що можу, то можу розказати, в принципі. Тут ми, в принципі, це на спектрограмі три різні зразки, вже опромінені і різних кольорів. В принципі, загалом видно, що логічно вони виглядають майже однаково. Там, де ось тут другий зразок, ось він найвищий, це він такий червоний, ближчий до бордового. І так логічно, чим менше червоний, тим він буде ближчий до зеленого. Є ще другий. Можете невелике уточнення? Так, яке? Зразка 1, 2, 3. Можете більш детально прокоментувати? Це ви міряли по кольорах? Так, ми брали різні кольори. Там був зелений, там був бордовий і трішечки поярче. Ну, вони майже однакові, чи як і бордовий, тільки трішечки є ярче був. Отак. Я точно не можу вам сказати. Один це зелений, два це бордовий. І три – це трохи яскравіший, але теж бордовий такий. От, напевно, так, так. Ні-ні, один і три – це ті, що зеленіші, там дивіться. Тут просто шкала, не дуже її видно, так? Але от синій тут практично відсутній. Бачите оця поличка внизу, яка на нулі лежить? То це синя частина спектру. Оці піки зліва, це ультрафіолет, там, десь там на іншому гарному видно, це здається 233 нанометри, тобто це ультрафіолет відповідь. А ну, тобто, чим більше нахил оцих кривих, тим вони червоніші. Ну, 1,3 відрізняється тільки відтінками, тому що там більше жовтого у першому. Віта Вікторовна, у мене от питання. Якщо ми говоримо про структуру цього спектру, ну тут є чітко визначений оцей пік, так?
І чітко визначений провал. Пік в районі ультрафіолета, провал в районі, скоріше, навіть mm-hmm. такого близького інфрачервоного. Так? А, значить, вони, очевидно, пов'язані з якимись резонансними взаємодіями, тобто, очевидно, пов'язані з якимось компонентом, який або поглинає, або навпаки пропускає добре світло. А от оці от така поличка широка, от на мою думку, це пов'язано саме з розсіянням, скоріше, світлом. От як ваша думка, як оптика? От, тому що тут ну, надто широка така от поличка. Тобто вона явно не відповідає ніяким резонансним взаємодіям. Ну, там цікаво те, що на якомусь одному із графіків насправді там щось було виникло. От якщо Влад знайде, там на одному з графіків там з'являється щось у цій синій області. Тобто, ну, це область... Загалом я зараз можу спробувати пошукати і продемонструвати. Ну, тобто, я спробую донести по-іншому свою думку. Тобто, походження кольору може бути пов'язане з двома причинами. Або з резонансним там поглинанням якоюсь там речовиною, певної частини. Поглинання там, очевидно, в інфрачервоній області, що очевидно для полімерів. Бачите, там? Ну так. А теж спецпропускає. А отой пік? А отой пік, ну, не знаю. Ну, все одно це пов'язано це з якоюсь речовиною. А от пологи такі, от, чи розлоги фон, да, ну, можна назвати це фоном, це, скоріше, все ж таки, походження от, кольору може бути пов'язане з таким дифузійним розсіянням, ну, всіх компонентів світла за рахунок того, що там є більше, менші частинки, більше кластеризовані, менше кластеризовані, ну, грубо кажучи, да? А може бути пов'язане з резонансним поглинанням на якійсь частоті за рахунок наявності. Ну, через те, що воно широке, це очевидно, що це не резонансне поглинання. Там. Тобто... Це просто відсутність синьої компоненти за рахунок того, що вона не проходить. А чого вона не проходить? Або розсіюється, або... Ну, тобто це причина дослідити варто це, скажімо так? Ну, варто дослідити оті піки в ультрафіолеті. Насправді це цікаво, що там відбувається. От, ну, вони такі характерні. І от ще на якомусь графіку видно сум цих піків по довжині хвилі. От, ну, цікаво. Те, що от ми шукали якихось... намагалися знайти, чому вони могли відповісти, ну поки що не знайшли. Тобто тут треба спеціалісти от в цих полімерних структурах, щоб розуміти, що там взагалі можуть бути за зв'язки. Звернемося до спеціалістів. Володимир, я думаю, що треба звернутися до спеціалістів. Наскільки я зрозумів, його колега може щось прокоментувати. Володимир Борисович. Да-да. Володимир, що, як на вашу думку, оті піки? Він хотів більше щось там розказати, більше ніж... Я хотів вам представити спеціаліста, який займається теж цією тематикою. Добре. З задоволенням послухаємо. Ну, якщо зараз можна, то тоді я зараз би слово надав. Геннадій Євгенович, я вас не чую. Так давайте, звичайно, що за питання? Звичайно, ми слухаємо. А, тоді, секундочку. Зараз. Значить, я хочу вам представити... Демченко Валерій Леонідович займається теж тими самими системами, наповненими аргентом для медицинських потреб. Він вам розкаже, які проблеми є в цих пленочках і де ще ці пленки можна вивчати. Дуже цікаво.
давайте послухаємо. Так, да, будь ласка. Так, видно? Так, видно. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня. Буквально декілька слів хочу сказати по даній тематиці. Я теж займаюся нанокомпозитами на основі наночастинок срібла. Тобто використовуємо різні полімери, такі як пектин, хітозан, полімолочна кислота, і наповнюємо наночастинками срібла. Ну, в даному аспекті саме важливо, ми теж спочатку вводимо стіль в наші плівочки аргентом NO3, а потім дану сіль ми відновлюємо до металічного срібла. Спочатку вводимо сіль, а потім використовуємо різні відновники, такі як бурегідрид натрія, аскорбінова кислота, цитрат натрія і інші відновники. Але тут існує одна проблема. Антимікробну активність проявляє як сама сіль аргентом NO3, так і самі наночастинки. Але сіль аргентом NO3, вона проявляє гарну антимікробну активність, але вона є досить токсичною. Це залежить від розміру. Ну, всі ми знаємо, що розмір, скажімо, іона срібла становить 0,2 нанометри. Тобто досить маленький. І він досить активно діє, але проявляє токсичний ефект. Наночастинки срібла, вони становлять там 3 нанометри, 5 нанометрів, 10 нанометрів. І вони теж ефективно діють, але не проявляють токсичного ефекту. Тобто, як показує світова література, краще використовувати наночастинки. Тобто ми спочатку вводимо сіль, потім сіль відновлюємо до наночастинок. Тобто аргентум плюс відновлюємо до аргентум 0. І ми отримуємо наночастинки срібла, які досить ефективно діють і не проявляють токсичного ефекту. Тобто, скажімо, я займаюся цією тематикою вже багато років і буду радий з вами попрацювати, скажімо, якісь спільні теми там взяти, спільні проекти, і можемо спілкуватися і займатися даною тематикою. Я все, скажіть, у мене запитання ось наступне. Значить, це, власне, друге таке глобальне питання, яке виникає в цій роботі. Перше, це властивості, ми трошки тут про це проговорили, а друге ключове питання – це, а власне, за рахунок чого оці от структури гідрогелієві з аргентом проявляють бактерицидні властивості? І яким чином це контролюється? Тобто, яким чином ви в своїх дослідженнях контролювали? Можете сказати, ага, от тут, от, припустимо, цей матеріал хороші бактерицидні властивості, а цей не дуже. Тобто є якісь експерименти, можливо, ви працювали з медичними установами або якимись інститутами, які роблять це професіонально? Так, дякую за запитання. Наразі ми працюємо з Інститутом мікробіології і вірусології НАН України. Вони досліджують антимікробні, противірусні і цитотоксичні властивості даних матеріалів. Ну, тут досить цікавий ефект. Скажімо, матеріал може проявляти високі антимікробні і противірусні властивості, але він може бути досить токсичним. Тобто нам потрібно, скажімо, знайти такий, скажімо, компроміс, щоб вони гарну антимікробну противірусну дію проявляли і не були токсичними. І це все визначається концентрацією наночастинок і розміром наночастинок. Тобто, скажімо, контролюємо, яка концентрація наночастинок, чим їх менше, тим краще, і розмір. Чим, скажімо, менший розмір, тим вони більш агресивно, скажімо, більш хімічно активні. Це саме наночастинки чи аргентом NO3? Ну,
Ну, на частинки мається на увазі, так? Да? Ну, взагалі так, да. В світовій практиці агенти нейтрино використовують, вони досить агресивні, вони досить гарну антимікробну і противірусну дію проявляють, але вони є досить токсичними. Ну, тому що аргентом плюс якось так називалось, ну, середньовище, ну, наскільки. Ну, скажімо, так. Да. Тому що це на рівні атомів, це фактично 0,2 нанометрів, скажімо. Це одиничні атоми аргентом плюс. Ну, і в світовій практиці використовують тільки наночастинки. Ну, сильно використовують, скажімо. І це потрібно контролювати, це потрібно структуру вивчати, теплофізичні властивості, далі антимікробні, противірусні і цитотоксичні. Це цілий комплекс досліджень. Ну, про розмір ви сказали, але все-таки скажіть, будь ласка, тобто, щоб були оці бактерицидні властивості у срібла, тобто це має бути іонізоване срібло? Аргентом плюс? Ні, це повинно бути аргентом 0. Це повинно, скажімо, там 2, 3 нанометри, 5, 10 і вище. Тобто треба відновитися, аргентом плюс треба відновити. Бактерицидна дія. Ну це дуже гарне запитання, та, і воно є дискусійне в світовій практиці. Наприклад, є наночастинка срібла, аргентом 0. Вона стикається з, скажімо, антимікробною, ну, із якимось мікроорганізмом. І, значить, ця наночастинка починають окислюватися одиничні атоми, скажімо, іони. Тобто наночастинка, скажімо, відокремлює одиничний оці аргентум плюс, і оці одиничний аргентум плюс, вони вбивають якраз цю клітину, проникають в середину і вбивають. Ну, так я ж питаю. А якщо у нас чисто аргентум плюс, вони... Через мембрани, виходить, вони проникають? Так, да, у наночастинці окислюються одиничні атоми. Вони одиничні атоми через мембрани? У наночастинці окислюються одиничні атоми, скажімо, і вона виділяє там аргентум плюс, скажімо, один атом, другий, і вони якраз у клітину руйнують. А якщо чисто у нас аргентум плюс сі, скажімо, сіль, то вона дуже агресивна, вона є дуже токсичною. Вона дуже гарно діє, вона дуже токсичною, скажімо, і негативні наслідки наносить. Тому краще мати справу тільки з наночастинками. Може, ви помітили, в аптеках продаються, скажімо, різні розчини, які містять саме наночастинки. Не сіль, а наночастинки. Ну, є таке. Ну, а сіль відновлювати до наночастинок, може, ви знаєте, різні відновники. Там бурогідрид натрію, аскорбінова кислота, цитрат натрію, різна зелена хімія там і так далі. Скажіть, будь ласка, а яким чином у цих от структурах визначають, власне, наявність цих частинок і їх розміри. Ну, тобто, електронна мікроскопія – це те, що проситься, так? А, ну, спочатку, саме головне – це рентгеноструктурний аналіз, тобто, ширококутове розсіювання рентгенівських променів. Нам треба підтвердити, що саме у нас наявне металічне срібло, не в іонній формі, а металічне срібло. І друге, як ви правильно підмітили, це трансмісійна електронна мікроскопія. А зразочки, от як з цим гілем, от я просто займався багато, бо мікроскопія не просто не уявляю, як зробити зразок. Чи є такі методи якісь? А, ну це дуже складна методика, значить трансмісійна електронна мікроскопія. Нам спочатку цей зразочок треба перевести у порошкову форму, ну потім ми там її полімеризуємо у епоксидну смолу і робимо на тонкі зрізі, там менше 100 нанометрів. Якщо менше 100 нанометрів, то пучок електронів пробиває цей зразочок, ну, так, і ми бачимо розподіл наночастинок. Ну, в общем, це так, доволі круто. Доволі круто. Ну, ці всі методики відомі, да, вони в Національній академії наук всі є, скажімо, ми цим займаємось. Скажіть ще, будь ласка, от ось такі якісь ефекти кольорові ви спостерігали? От, типу таких, як ми демонстрували? А я, на жаль, да, не повністю бачив, да. А, ну просто мова йшла про те, що в залежності... Ну це може якась деструкція полімеру відбувається, може, скажімо, те шивання радіаційним опромінюванням, може певна деструкція, це теж треба вивчати. Ні, колір визначався ще на етапі до шивання, і після шивання він не мінявся фактично, але от в залежності від якихось особливостей технологічного процесу колір отримувався різним. І це для нас загадка. Ну це вже треба властивості вивчати, там диференційно-скануюча калориметрія, термогравітичний аналіз, скажімо, і так далі.
Ну, тобто ви з вашими розчинами такого подібного нічого не спостерігали? Ні, такого ефекту не спостерігали. Дякую. Тому що тут невеличка дискусія виникла у нас паралельно. Після радіаційного опромінювання, от забули сказати наші колеги, утворюються маленькі-маленькі бульбашки. Ну, а бульбашки утворюються? Робочі, що це аж, ну, тобто водень утворюється, але поки що дослідів з цього приводу немає. Ні, немає такого. У вас питання, чи ви хотіли щось сказати? Ні, нема питань. То все ясно, да? То закриваємо да, очі. Да, да. Кажу, нема питань, закриваємо тему. Все. Нема питань, так. Да. Закриваємо тему, розходимося, чи що? Інтернет вгальмовує трошки. Там, можливо, я не бачу, звичайно, списки. Можливо, хтось є із наших колег з Інституту фізіології раптом, поки би затісалися хто-небудь. Нема, не видно, да? Ні Борисової, ні тим більше Василовського, ні Пурнині, нікого нема. Ні, ну все-таки це як не якась не деструкція тоді може бути полімеру цей кольору, все-таки якась хімічна реакція можлива між компонентами. Яка? Це при радіаційному зшиванні чи ні, до зшивання, ще до зшивання ж воно міняє колір. Ну, добре. Може якісь фотохімічні реакції, до речі. Ну це ж скоріш за все ж це може фотохімічні реакції якісь будуть. Ну це перевіряти треба. Та ні, ну фотохімічні реакції з аргентовим РНО3 це дуже швидкі реакції. А тут все воно дуже розтягнуте. Це не схоже. Принаймні перевірити можна. Ну, так. Не можна, а треба перевірити, тому що хто займався фотодруком колись, да, там на папір щось друкував, то прекрасно знає, що витримка кілька секунд дає вже насправді реакцію. Це залежить від чутливості плівки по-різному. Ну, звичайно, ви ж, так. Ви ж ну, точно знаєте, да, що там чим чутливіша плівка, тим відповідно довше, ну, швидше вона реагує, але при цьому розмір частинок там відповідно менше. Ні. Менше, да. От та плівка, що з високою роздільною здатністю, там дрібно, вона дрібнозерниста називалась колись. Плівка. Вона дрібнозерниста, але чутливість у неї менше була. От. І навпаки. Ні. Чим чутливість, тим гірша роздільна здатність. Ну, на тому сенсі. Просто... Тримати час треба було більше. Ілля щось хотів сказати. Дивіться, ще є думка, що це може бути чи азотна кислота виділятися при цьому всьому, чи одну секунду загубив. Ну, це азотна кислота як результат цієї реакції. Ну добре, так, напишіть реакцію, якщо це азотна, як виглядає ця реакція? Ось HNO3 отсюди додається, ось. Утворюється така штука. Аргентом О плюс HNO3. Ну там коефіцієнти треба якось збалансувати, щоб все нормально було. Десь там двійку поставити можна. Да, тут двійку поставити. Ні, тут двійку поставити. Тут двійку поставити. А ні, ну та двійка, це вже ясно, що там можна. Тобто... Ідея наступна, що в залежності від температури ці залишки можуть мати різний колір. І можливо, що саме через те, що... Дивіться, з чого все почалося. Ми раніше використовували полівініловий спирт 11-2.
він значно швидше розчинявся, і в нас колір завжди був чи прозорий, чи прозоро-жовтий, ну десь у такому діапазоні. А потім ми почали використовувати інший полімер, наприклад, 1799, який набагато довше розчиняється. І за рахунок цього час впливу температури збільшився. І, можливо, через це, і там, що це там, від того, щоб збільшився час взаємодії під великою температурою, змінюється цей колір. Я щось не зрозуміло, так? Це ви кажете зараз про саму, вже з полімером, коли мішали, чи це просто аргентум з водою? Просто аргентум з водою. Ні, це вже з полімером. А якщо просто, а якщо взагалі без полімерів просто з водою мішати порошки? То все нормально. Тобто, якщо нагріти срібло з водою, нічого не відбудеться. Навіть якщо нагріти срібло з вода і поліетилен гліколь, теж нічого не відбувається. Тобто воно кипить і зміни кольору немає. Це тільки коли додається полівініловий спирт. Це відбувається. От в ньому проблема, значить. Тут ще варто сказати, що зміна кольору, вона наче відбувається у два етапи. Тобто спочатку, ну от зараз фотографію може Тимофій, я зможу показати, коли він завантажиться. З приводу того, що спочатку він змінює колір на жовтий, прозорий, да? А потім різко, от я кажу, різко змінює колір на зеленкуватий, навіть темний. І при подальшій реакції він буде ставати чорним. Тобто все темнішим і темнішим ставати, ми це спостерігали. І, скоріше все, в цьому причина цього є саме час реакції, а не температура. Тому що це відбувалося при однаковій температурі. Ні, ну як? Чим більша температура, тим менше тим час реакції буде менше реагування. Як ми це взагалі побачили? Ми взяли приготований гідрогель до такого от світло-жовтого кольору, прозорого. А потім ми його вже перестали підігрівати, і він все одно через кілька хвилин почав змінювати колір на темно-зелений. Тобто, очевидно, що додаткової подачі тепла не було, температура не мала вирости. Але хімічна реакція така відбувалася. Це не від температури, а від часу реакції саме. Ну, сюди це спочатку. Ось такий гідрогель ми отримали на початку. От розчинили його, і він такий от жовтий. Він був прозорий, світло-жовтий. І буквально через кілька хвилин ми, можна сказати, відвернулися. І якщо видно, внизу ще не дуже, то і воно зелене. Тобто воно почало зверху донизу різко зеленішити. Це відбувалося напротяг буквально 5 хвилин. Аж поки повністю все не стало такого зеленого, темного кольору. Дуже непрозорого, дуже мутного. Так виходить, що воно зеленіло від охолодження, тобто там, де був контакт з повітрям, воно охолоджувало швидше і зеленіло, так? Тобто колір змінювався згори донизу, так? Колір змінювався, да, згори донизу, але це ми пов'язуємо з тим, що саме згори у нас найбільше це нагрів, по-перше, відбувався в мікрохвильовій печі, а мікрохвильова піч нагріває саме верхню частину швидше, верхню частину посудини. От тому ми так предполагаємо, що у нас саме тому і зверху донизу йде реакція. Ось така. І така сама реакція відбудеться, і якщо ми будемо підігрівати, бо це не саме від охолодження, а просто саме від часу. Якщо ми будемо занадто довго гріти гідрогель, він теж почне зеленішати і приходити в темні. Ну, основна теза проста, те, що при певній температурі він починає змінювати свій колір і переходить по різних кольорах. Саме це відбувається при якійсь певній температурі. Я б не сказав, що це при всіх спиртах. Чи прибудуть якомусь конкретно? Це в даному конкретному випадку 1799, того, що з ним проводилось найбільше досліді. Власне, тут це не так власне важливо, тому що марки спиртів відрізняються довжиною цієї полімерної ланцюга. За великим рахунком, це не має, мені здається, сильно впливати.
впливати на оці всі перебіг оцих реакцій. Ну, інтенсивніше, менш інтенсивніше, але якісно все. Перебіг так, але за всяк теорію розсіяння, наприклад, там мі є така дуже складна теорія. Так от такі речі, бо от, довжина мікрочастки сильно впливає. Добре, колеги, можливо, ще є питання або якісь зауваження, або там якісь хтось думки хоче висловити? Колеги з зазеркалля. Є якісь ще думки, зауваження? Сергій Миколаївич, Володимир Борисович. Там, я бачу, Наталя Олександровна там навіть є. Ну, поки що нема. Добре. Колеги з реального світу. Зауважень доповнень вже немає. Зауважень доповнень немає. Тому дозвольте мені якось так не то, щоб підбити підсумки, а зробити наступний крок. Значить, питання ось в чому. Значить, питання того ми зібрали спеціально для того, щоб викристалізувати ті питання суто наукового характеру, які можна було б взяти як тему майбутніх досліджень для наших студентів і для нас як науковців. Як на мене, тут от проглядається така от доволі чітка лінія, а саме, значить, є певна речовина, яка з низки комплексу причин може набувати різного кольору, але при цьому цей кольор може бути пов'язаний з факторами, які впливають на ключову властивість, точніше, споживацьку властивість цих гідрогелів, саме їх бактерицидні властивості. І ми поки що, чесно кажучи, не знаємо, за рахунок чого. От як наш колега компетентно зауважив, що тут важливо, чи це є наноаргентум, чи це є аргентум НО3, а відповідно сам аргентум НО3, так як і наночастинки, можуть в свою чергу впливати на колір, не кажучи вже на інші властивості, про які говорив Сергій Миколаївич, які в свою чергу можуть бути індикатором степені полімеризації, а також тих процесів, які протікають в гідрогелі в процесі його утворення. Тож питання до наших колег. От, чи є предмет для досліджень і чи можемо сформулювати такого роду теми, не значить, що зараз, а просто Віта Віктора, Сергій Миколаївич, Володимир Борисович, що ви скажете? Ну, сформулювати ми зможемо, а чого ж не зможемо? Подумаємо і сформулюємо тему. Тобто, Сергій Миколаївич, ви бачите, так? Ну, теми, які можна було б сформулювати. Тут вагон тем. Тут вагон. Ну, залишилось справа. Я підтримав Сергія Миколаївича, що багато є сітей і багато є можливостей. А тему сформулюємо. Так що, можливо, ми доручимо нашим старшим колегам, хай сформулюють. Я не маю нічого. Ілля, ви долучитесь до цього, до команди? Дивлячись, що ти буде допомогти експерименти зробити? Ні, ну тут сформулювати правильно задачу, бо сформулювання задачі, ну, оскільки у вас бекграунд, то якщо я зможу допомогти, то я допоможу, якщо в мене вистачить. І, звичайно, ми будемо просити Володимир Борисович з вашим колегою, можливо, він нам допоможе, тим більше, що, наскільки я розумію, є певний досвід, ну, дослідження в цьому напрямку. Можна розраховувати? Володимир Борисович. Цікаво було б їхніми порадами скористатись з приводу
технології інструментарію, який вони використовують. Співробітництво з інститутом кого? Колоїдної хімії. Інститут Потома. І колоїдної хімії, здається. А, так. Ні, ні, не колоїдної хімії, мікробіології. Мікробіології, вірусології. Бо насправді це ж насправді це ключовий момент. От треба якісь кількісні експерименти. Ну, грубо кажучи, покласти якусь культуру, яка, скажімо, на цьому гідрогелі не виживає, а на гідрогелі без срібла живе, розцвітає і там таке інше. Ну, або на зеленому. Або на зеленому навпаки, да. Здихає от, миттєво, ну, да. А на жовтому живе, розцвітає і все нормально. І знову таки тут нема, знову виникає питання, значить, чи це із-за того, що там реакції якісь йдуть, чи це із-за срібла. Ну от, доволі важливо, між іншим, зауваження, правильно? Що треба на срібло. Але... Ну, дивіться, це... Скоріш за все нам срібло, тому що ну, у нас є А+, аргентум плюс, у нас є електрони, тобто срібло відновлюється за рахунок електронів, а їх розмір ми можемо вирухувати з плазмонного розсіювання. Клас! І в принципі ну, там є література стосовно цього, і ми можемо оцінити, що розмір від 40 до 60 нанометрів виходить у нас. Вибачте, не чути. Я ще зараз ближче підійду. Кажу, що в принципі про те, що це саме наночастинка срібла, може казати, ну, сам як процес відбувається, це відновлення аргентуму, аргентум плюс до аргентум нуль за рахунок електронів, тобто там у нас не вистачає одного електрону, у нас електронів багато, виходить в нас наночастинки срібла. А що це саме наночастинки, ми можемо визначити з плазмонного розсіювання. Тобто там в залежності, ми навіть можемо сказати ну, домінуючий розмір і яка форма цих нанокристалів. Тобто в залежності від того, які піки з'являються, там один чи два, ми можемо казати, чи це є... шар, чи є це циліндр, ну, тобто, якось так. А є доступ до цього обладнання? Це просто спектрограф в діапазоні від 200 до 700. Рамановський? Ні, ні, просто... Як, наскільки ви, ну, чому впевнений, що це плазмонний там резонанс який чи... Ну. Ми вивчили літературу, яка є, і... Ну, добре, ми робили, Наймаш робив ці експерименти? Ну, чи? Я їх робив. Робили. Тобто ми брали рідину, наливали в мензурку, просвічували на цьому ну, світлом, змінюючи довжину хвилі, і отримували піки на якихось довжинах хвилі. І по ним можна казати про розміри і... Про, ну, там насправді не тільки про розміри, а що це за метали, можна сказати, про їх форму, їх кількість, ну, там, то, там. Ну, тобто тут окремо особливої новизни не буде, так? Да? Тобто... Ну, дивіться, це ж інший полімер, і я не знаю, що з ним. Тобто, якщо про те, що було, можна щось сказати, а це ж інше, і може, як ви кажете, що зелене – це добре, а жовте – це гірше. Так що. Ясно. Добре. То що, народ, ми вже майже дві години працюємо. Як постановимо таким чином, що доручимо Сергію Миколаївичу, Володимиру Борисовичу разом з Світою Вікторовною, Сергію і нашими колегами сформулювати теми. І можна запропонувати теми як четвертому, так і третьому, так і п'ятому курсу. От, як така ідея? Ну, так. Тем багато.
Так, Кала, ви зможете відповідно, скажімо, бути передаточним звіном для до нашого третього курсу? Ви ж третього курсу, правильно? По обставинам, по яким таким обставинам? Що, що? Я не знаю. Не завжди виходить бути очно в Києві. А, ні, ну, інформацію. Коли ми сформулюємо ці теми, а ми це зробимо, ну, не більше. Давайте на вихідних подумайте, щоб, відповідно, не просто тема була, а вже якийсь план експерименту, план роботи і в такому сенсі. Сергій Миколаївич. Так. Да. Як ви на це дивитесь? Ще раз, у мене тут трошки переривається зв'язок. Ще раз можна? Ну, ідея в тому, що от ми прослухали, ви бачите, ну, можливі варіанти тем. Ви, Володимир Борисович, ну, Віта Вікторовна. Добре, ми з паном Мариною подумаємо, чи голати. Да, ну, звичайно, да, не скидуйте з рахунків Віта Вікторовна і мене. От. Добре, добре. І тим більше Ілью, бо Ілья в цьому, Ілью Ольховика, нашого аспіранта, бо він в цьому, що називається, собаку з'їла, точніше не собаку, а на 1 кілограм цього полівінілового спирту. Я правильно розумію? Так, да, Ілік їсти можна, це нормально. Це ж мікропластик. Добре, ну і Володимир Борисович, звичайно, це пропозиція співробітництва просто супер, і, ну, я сподіваюся, ви там якось проконсультуєте, проконтактуєте. Добре. Тим більше, що нам, ну, пропонується таке співробітництво. Добре, тоді що, закінчуємо, народ? Ну, мною теж було все сказано. Тоді дуже дякую всім, особливо нашим колегам, нашим студентам. І я, чесно, дуже щиро радий, що ви змогли зробити насправді дуже велику роботу. Там